Люди, які мешкають поблизу північного ринку у Луцьку, почали свій день із неприємної новини. У них під вікнами встановлюють кіоски. Я живу напроти, і це я буду з балкона виходити і дивитися на цей срам весь. Тим більше, якщо продукти щурі, миші, це однозначно. У 2012 році на цій ділянці вже хотіли встановити павільйони, але тоді місцеві мешканці зібрали підписи, мовляв, категорично проти. Тепер теж стоятимуть на своєму. Для цього потрібні спеціальні обладнані місця, ринки. Тобто тут люди ходять з дітками, і зупинка громадського транспорту. Я не вважаю, що це дуже доречно. Воно заважає тільки руху людей, тому що тут будуть такі черги чи заходити. Крім цих кіосків, встановлюватимуть ще два. Документів не показують. Директор технічного ринку. З директором технічного ринку? Діть, спілкуйтеся, я тут нічого не розумію. А це він вас попросив? Ми попросили нашу фірму. А вже на ринку кажуть, що це підприємці, і дозвіл на це видає міська рада. Це міська рада дозволила? Так. Да. Це міська рада поставила, платиться вже вроді би оренда, ми даємо тільки електроенергію. Усі члени виконкому проголосували за встановлення кіосків. Крім того, найближчим часом змонтують ще два. Там 4 павільйони дозволено, так. Є 4 рішення виконавчого комітету, є. Місцеві жителі кажуть, розгортання міні-базару не допустять. За справедливістю звертатимуться у міськраду.